Особисто ми не визначаємо, але позитивні зразки періодично скеровуються в Київ референс-лабораторією Центру громадського здоров'я, і вони для проведення секвенування цей матеріал відправляють референс-лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. І дійсно звідти надійшла інформація, що в Україні виявлено 5 різноманітних генотипів коронавірусу. Зокрема, на Львівщині циркулює різновид коронавірусу лінія B1.1, як називають, що це лінія китайського походження. Подальші зразки теж будуть скеровуватися для того, щоб з'ясувати, які саме генетичні зміни відбулися, чи з'явився вже в нас той англійський, британський варіант коронавірусу, чи ні. Тобто це є надзвичайно, по-перше, дороговартісне, а по-друге, дуже спеціалізоване дослідження, яке проводить виключно референс-лабораторія Всесвітньої організації охорони здоров'я, а нас інформує про проведені результати.